На Сєвєродонецькому напрямку продовжує обстріли підрозділів наших військ із артилерії різних калібрів. Завдав авіаударів поблизу Устинівки, Гірського та Лисичанська. Не припиняє штурмові дії з метою встановлення повного контролю над містом Сєвєродонецьк. Окрім цього міста, наші воїни успішно протидіють штурмам в районах населених пунктів Сиротине та Біла Гора. На Південно-Бузькому напрямку противник зазнає втрат. Намагаючись стримати підрозділи Сил оборони України, обстрілює із артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню райони Мурахівки, Тополиного, Білої Криниці та Мар'їного. Ворог завдав авіаційних ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури в районі Очакова та Куцуруба. Веде повітряну розвідку БПЛА. Одночасно посилює фортифікаційне обладнання передових позицій з порудженням довготривалих вогневих точок. У акваторії Чорного та Азовського морів в готовності до завдання ракетних ударів по об'єктах на території України утримуються 5 носіїв високоточної зброї.